Доброго дня. Так, що у нас тут цікаво такого? На даний момент я знімаю параметри комплексно. Це летючі органічні спинки, СО2 та НО2. Якщо отруєний повітря, це менше, ніж можна вказати, так? Так. Він зчитує дані, їх він тут зашифровує і потім передає на сервер. Працює. Працювало. І як? Співпадає з прогнозом? Все майже співпадало. Також він має два режими роботи. Це є ручне управління з допомогою телефона або помчатого Bluetooth і автономний режим об'їзду перешкод. Друзі, уявіть собі, 120 тисяч найкращих учнів України прийняли участь в цьому конкурсі. Давайте всіх їх привітаємо із великих міст, із маленьких селищ. Безумовно, не всі вони змогли приїхати до Києва, але приїхало 1200 найкращих переможців цього конкурсу. Ваші роботи визнані найкращі. Я хочу, щоб ми привітали ваших батьків, які допомогли вам готуватись до вашої дуже важливої в житті перемоги. Хотів, щоб ми з вами подякували вчителів, які навчили вас, як досліджувати, як познавати, як перемагати. І безумовно, я хотів, щоб ми також оплесками підтримали нашу малу Академію наук України. Підтримуємося! Друзі, ви знаєте, безумовно, 120 тисяч талановитих юнаків і дівчат не могли всі перемогти в цьому конкурсі. Але є більш важливо, ніж отримати диплом чи навіть золоту медаль. Це навчитись в житті перемагати. Перемагати незнання. Перемагати лінність, перемагати, коли, знаєте, дуже хочеться зайнятися чимось простим, доступним. Але я переконаний, що кожен із вас відчув насолоду від відкриття. І от ця насолода відкривати, познавати, творити – це і є головна ваша перемога. Друзі, я четвертий рік поспіль намагаюся приймати участь в фіналах цього щорічного всеукраїнського конкурсу. І ви знаєте, на моїх очах цей конкурс стає все потужніше, все масштабніше. І авторитет нашої малої академії наук вже виходить за межі нашої країни. Я сподіваюся, ви знаєте, що вже створюється на базі Академії міжнародний центр, де зможуть займатися науковою творчою діяльністю юнаки і дівчата з 20 країн світу. І ваш досвід, ваше напрацювання, вони цікаві багатьох країн світу. Хочу сказати, що наша мала Академія наук завдяки її керівництву і вашій творчій діяльності стає справжнім науковим центром. Справжнім науковим центром, не якимось формальним, де, знаєте, просто видають дипломи, а де робиться українська наука. Це важливо. Друзі, з малої академії наук вже системно співпрацюють 60 вищих навчальних закладів, 44 науково-дослідних інститути. Це потужний потенціал, який закладається фундамент нашої держави. Сучасна держава не може розвиватися без науки, потужної науки, сучасної науки. А сучасна наука не може розвиватись і існувати без таких молодих і талановитих науковців, як ви. Ви – майбутнє нашої науки. Ви – майбутнє наших дослідних інститутів,
навчальних заходів. Ви – майбутнє нашої країни. Ви знаєте, дуже важливо, я переглядав, коли роботи переможців конкурсу, я відмітив, що з'явилися роботи, які дуже актуальні для нашої держави. Роботи, які скеровані в напрямку зміцнення оборони і безпеки України. Роботи, які працюють на відновлення наших військовослужбовців, поранених під час захисту нашої країни. Я хочу особисто вас подякувати і сказати, що я переконаний, що серед розробників цих проєктів є майбутні генеральні конструктори наших потужних ракетних систем, нашої нової військової техніки і зброї. Але, друзі, головна наша найпотужніша зброя – це ви є. Ви – наша зброя, ви – наша перемога. Дякую вам і слава нашій Україні! Відповідно до розпорядження секретаря Ради національної безпеки і оборони України від 23 квітня 2018 року за творчість, креативність та наполегливість у підготовці перспективних наукових досліджень для сфери безпеки і оборони України, а також лікування та соціальної адаптації ветеранів АТО заохочувальними відзнаками Ради національної безпеки і оборони України нагороджується Головчак Романа, Гриць Георгій, а також нагороджується Жилко Дмитро та Терендієв Максим. Вітаємо! А тепер нагороджуємо переможців знаком Ради національної безпеки і оборони України. Агванян Артем, В'ячеслав Анцибор, Клюба Максим –